Хто в місті родився і живе, того влітку село позове, бо це знають і діти малі, відпочинок найкращий в селі. Там дзвінке джерело, там бабусі тепло. Ми поїдемо влітку в село, парам-пам-пам, ми поїдемо, о, парам-пам-пам, у село, парам-пам-пам, ми поїдемо, о, парам-пам-пам. Там ганяють коти по двору, розважають малу дітвору, кутку дахкають курі коко, і корівка дає молочко. Там дзвінке джерело, там бабусі тепло. Ми поїдемо влітку в село, парам-пам-пам, ми поїдемо, о, парам-пам-пам, у село, парам-пам-пам, ми поїдемо, о, парам-пам-пам. На городі достиг огірок, а в садочку нарвем ягідок. А дідусь поведе у ліси, де пташки подають голоси. Там дзвінке джерело, там бабусі тепло. Ми поїдемо влітку в село, парам-пам-пам. Ми поїдемо, о, парам-пам-пам, у село, парам-пам-пам. Ми поїдемо, о, парам-пам-пам. Абрикос, абрикос, апельсин, апельсин, мандарин, кокос, яблуко, це все вітаміни. От така вітамінна розпівка сьогодні в нас. Може, ви ще яку я вітамінку й забула, то ви доспівайте. Отак от. Що їсте, про те й співайте. А я вам розкажу казочку про країну вітамінів. Тож була на світі така країна, де росло багато дерев, кущів та всяких рослин, які плодили вітамінами. Приїздили туди люди звідусіль, щоб пройти курс вітамінізації – і бути здоровими цілий рік. У цій країні вітамінів не було зими, тож круглий рік були вітаміни. Спершу одні, потім другі. Як, наприклад, закінчились черешні, починали родити вишні, потім смородина, малина та всякі інші фрукти, ягоди, далі апельсини, банани і так весь рік по колу. Туристів було багато в тій країні, бо ж там ще були поля всяких овочів, і можна було їсти багато-багато всього і навіть готувати смачні супчики на вогні. До речі, в тій країні не було ніяких будинків, тільки дерева та кущі. Тільки один дерев'яний будинок стояв по центру. Це був офіс феї вітамінів. У неї там були всякі машини, які перероблювали вітаміни на цукерки. Ну, такі як пастила, знаєте? А ще там були такі комбайни, які фасували і заморожували вітаміни в пакети, щоб відправляти їх по всьому світу для тих людей, які не змогли приїхати в країну вітамінів. А ще в тому офісі феї вітамінів були кімнати, де відвідувачі могли собі зробити самі сік, свіжовижатий сік з фруктів, яких вони приносили. А вздовж цієї території біля будиночку феї стояли гойдалки. Багато-багато їх було. І всі там гойдалися, дивилися на небо, їли вітаміни та відпочивали. Батьки спеціально привозили туди своїх діток, наче в санаторій, щоб ті набиралися сил до школи. А ще там були цілющі озера. І така вода, яку не треба фільтрувати, бо вона і так була джерельно чиста. А поруч з озерами фея зробила спеціальні басейни – з солоною водою та лікувальними грязями. А ще там було джакузі з мінеральної води. Буль-буль-буль-буль-буль, класно. Лежиш, а по тобі водяні бульки стрибають. Так він подобався всім цей відпочинок, що хотіли туди приїжджати ще і ще. Я б, до речі, теж туди поїхала і вас з собою взяла. Але одного разу в тій країні сталася біда. Один хлопець вирішив, що треба все зіпсувати. Зіпсувати репутацію про країну вітамінів. Він таємно привіз туди мішок
всякого некорисного. Ввечері всі гості збиралися на вітамінну вечірку. Агов, перекличка, парабуду-піу, вечірка незвична, парабуду-піу, тепер що в неділі, парабуду-піу, збираємось ми, няу-няу, їмо вітаміни, парабуду-піу, у нашій країні, парабуду-піу, щоб бути здорові, парабуду-піу, на весь рік, о-о-о-о, мої найкращі вітаміни поруч, все найкраще, ням-ням-ням. Отаке щось вони співали дивне, розповідали про день, ділилися враженнями. А ще співали також такі пісні, в яких є вітаміни. Наприклад, про вишні, черешні, яблука, абрикоси. Може, які знаєте і ви пісні? Ну, крім цієї, що абрикос. Може, ви знаєте, ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як і з ягодою. А ще, ну, таку, може, про апельсин знаєте. У малого кошеняти завелися грошеняти, скік мале у магазин, та й купило апельсин. А апельсин, може, цю знаєте? Ну, ще вітамінами можуть бути не тільки фрукти чи овочі, а ще навіть горішки. Може, пісні про горішки знаєте? У перетику ходила по горішки, мирошника полюбила для потішки. Тут же можна ще про яблучка згадати, бо яблучка – це ж неймовірні вітаміни. Рано-рано говорила яблунька зі своїми яблучками рано-рано. А ну, ще можна попридумувати різні всякі такі пісні, наприклад, кокоси, кокоси ростуть, ням-ням-ням, банани смачненькі всім нам. Тобто, якщо ви хочете, можете придумати щось таке смачненьке, поспівати. А я вам розкажу, що отак, коли люди співали, той поганий хлопець після вечірки, знаєте, що зробив? Коли вже мали сідати всі їсти вітамінну вечерю, він встав і сказав: «А я ще одну пісню пригадав». І почав наспівувати щось просто жахливе. «Вітаміни – це не їжа! Треба їсти м'ясо, ще хот-доги, хачапурі, набирати масу, треба їсти шаурму, майонез і кетчуп. Все це справді найсмачніше, буде гарний вечір, треба пити кока-колу, жити бутербродно, вітаміни – це не їжа, зовсім це не модно». Уявляєте? Після тої пісні хлопець витягнув свій мішок, в якому були кола, всякі чіпси, некорисна їжа, і почав усіх пригощати. Це дивно, але майже половина людей з тої вечірки таки повелась на його пропозицію повечеряти по-модному. Решта все-таки їла вітамінну вечерю. На ній були варені кочани з кукурудзи, кабачки на пару, фруктове морозиво, різні фрукти. І багато-багато соків. Наступного дня фея вітамінів вирішила виселити тих, хто порушив правила і їв некорисну їжу. Вона викликала корабель і попросила всіх, хто вважає вітаміни непотрібними в житті, зайти на його борт. Та тільки 10 людей і той хлопець пішли, а решта таки залишилися далі в країні вітамінів. Після цього випадку багато де в світі стало модно їсти некорисну їжу. Уявляєте, я навіть на власні очі бачила, як в одній із країн серед ночі люди приїжджають в такі кафе, там багато піци, гамбургерів, і вони їдять вечорами, їдять, а потім такі великі стають, що на 2 стільці не можуть поміститися. Це справді горе. Шкідлива їжа, вона зашлаковує організм. Ви знаєте, я ще забула, що фея перед виселенням тих людей на борт провела тест. Підійшла до кожного, хто їв вітаміни, і торкнулася своєю паличкою. А паличка показала зелене сяйво тому, хто їв вітаміни. А ті, хто пив колу, в того паличка засвітилася чорним кольором. І так, якщо перевірити всіх нас тою паличкою,
то нам ще далеко до того зеленого сяйва. Але все ж таки, можливо, ця казка допоможе нам звернути на правильний шлях та обрати вітаміни для свого життя. Не цукерки, а фрукти. Або якщо й цукерки, то такі, як пастила, які складаються зі справжніх фруктів. Тож я вам бажаю, дорогі діточки та дорослі, які із ними слухають цю казочку, щоб ви послухали, що казала фея вітамінів. Якщо комусь треба її допомога, то вітамінів вистачить на всіх. Вона вже й варення накрутила, і наморозила фруктів, і кашки вівсяної з сухофруктами напакувала. Тільки їжте та ростіть здорові і щасливі у вільній країні. І нехай у кожного вдома буде своя країна вітамінів. Ой, ти вишені коти, черешенько, ой, коли ж ти зросла, коли виросла, ой, коли ж ти зросла, коли виросла, я весною зросла, літом виросла. Їжте, дітки, вітаміни, будьте здорові та щасливі. А ми приготуємо ще якусь корисну казочку від нашої рубрики «Писульки від мамульки».